Мы рады всех вас видеть на открытом Кубке Кривбаса среди юношей, юниоров и девушек. Это первое календарное мероприятие в этом году. Количество участников у нас 18 человек. До войны, конечно, мы набирали 25 до 30 детей. К нам приезжало много детей из Запорожья, приезжало много детей из Кременчуга. Даже ребята с Харькова приезжали. Ну, будем делать скидку на те условия, в которых мы сейчас проводим это мероприятие. 15-річний Кирило Мозолевський більярдом займається 5 років. Сьогодні, каже, налаштований на перемогу. Успішно виступав на чемпіонатах України та має власні секрети успіху. В прошлом году, ну, 21-му, в начале года, в январі місяці, в городе Світловодській я виграв чемпіонат України до 16 лет. Тут треба більше думати, розіграти позицію правильно і шаров, щоб партію виграти. Психологія. У кого лучше получается себя сдерживать, чтобы не нервничать, там, когда мандраж, вот, например, есть такой, этот, в финале, вот, кого меньше, тот и побеждает. Чем больше ты тренируешься, тем потом больше у тебя успехов будет. Федору 10, і перші уроки він взяв у ранньому дитинстві. Хоч у хлопця є інші захоплення, більярд для нього – це саме життя. Навіть у школу не ходив, коли почав займатися більярдом. Ми з сім'єю гуляли по парку, та я побачив прикольну вивіску. Я кажу: тато, тато, можна я буду займатися? Вже 2 місяці готувався до цього турніру. Я чекаю на чемпіонат України у Києві. Я туди 100% поїду. Хвилиною мовчання учасники вшанували пам'ять загиблих воїнів. За традицією школи, наймолодший гравець розбив більярдну піраміду. Юніори змагалися у 3 групах – підготовчій, молодшій і старшій, відповідно до рівня підготовки спортсменів. Переможцями кубку стали Федір Кайда, Микита Федорченко та Юрій Малиш. Нині триває підготовка до відкритого чемпіонату міста серед чоловіків і жінок. І через неділю буде відкритий чемпіонат міста серед сеньорів і ветеранів. І в команді 11 чоловік – которые сегодня присутствуют на этом чемпионате, 11 детей, мы планируем выезд на чемпионат Украины для детей на город Киев 27-30 октября. В этом году, в сентябре месяце, городскими властями было принято решение об открытии детского городка под названием «Спортленд», который находится в детско-развлекательном комплексе «Сонях» на 5-м Горняцком. Это школа бильярдной мастерности, в которую мы сейчас набираем туда детей. Звоните по телефону, наши афиши везде есть в интернете. Ждем всех желающих. Виктория Добровольская, Алексей Правицкий, «Цей день».